Хорошо, прикуси. То есть это третий. Здесь у нас питьевая вода стоит специально. Это зависит от нас, от харьковчан. Прежде всего. Мы не должны такого позволить допуститься до Донецка. Там же была ситуация. Люди сдали город. А мы не обязаны сдавать город. Мы обязаны стоять за Харьков. Полтавский шлях. Вот метро, да? Харків є моїм домом, тому, звісно, для мене це найголовніше місто, яке я маю захищати як харків'янин. Так само Харків є прифронтовим містом, де є як економічні чинники, так і стратегічні. Тобто я не знаю, як буде відбуватися у разі вторгнення, будуть окупувати Харків, не будуть заходити, будуть. Але факт у тому, що дуже багато харків'ян, як і будь-яких громадян України, які готові захищати своє до останнього, бо іншого дому у нас немає. Городам, и вот они в какой-то момент остановятся, ну или они остановятся перед каким-то кордоном, ну его в задницу, все эти истории. Я хочу, чтобы никто не умер.